Доброго вечора ще раз. Отже, ми продовжуємо програми, присвячені конфлікту в університеті Богомольця. Вчора, нагадаю, у нас був Олександр Лінчевський, заступник міністра охорони здоров'я. Я намагався опанувати йому в ролі Катерини Амосової. Сьогодні у нас в гостях сама Катерина Амосова, відсторонений ректор Національного медичного університету імені Богомольця. Пані Катерино, я більше для глядачів, ніж для вас нагадаю, що конфлікт виник через те, що не відбулося тестування КРОК, тобто зовнішнє тестування студентів, не відбулося через те, що не була укладена угода. І відповідальність за те, що угода не була укладена, Міністерство охорони здоров'я покладає на вас. Давайте я спочатку дам вам висловити свою позицію з цього приводу, а далі будемо говорити. Добрий день, наша аудиторія. Я дякую за запрошення к вам на ефір і можливість висловити свою позицію. І ось тут у мене є основні тези пана заступника міністра. І з вашого дозволу я прямо по ним і пройдусь. Давайте. Отже, але тоді після кожної тези будемо обговорювати її. Нема проблем. Угу. Отже, конфлікт між старою системою медичної освіти і тими, і новою, якою пропонує міністерство. Я категорично заперечую це твердження, оскільки саме в Національному медичному університеті останні два роки йдуть дуже активно новації в медичній освіті. Зокрема, минулого року ми вперше в Україні провели об'єктивізований структурований клінічний іспит ОСКІ, який у всьому світі є другою складовою ліцензійних іспитів і оцінювання студентів-медиків, оскільки доповнює тести саме можливістю тому оцінити клінічну компетентність наших студентів щодо отримання інформації від пацієнта і виконання медичних маніпуляцій. Ми самі сказали, що йдеться про доповнюючий іспит. Тобто основний все-таки залишається КРОК, наскільки я розумію. Абсолютно вірно. Тобто без кроку, в принципі, цей доповнюючий особливого сенсу немає. Та ні, хто ж бореться проти КРОК? Ну, ви ж розумієте, ну, це взагалі сміхотворна ідея, оскільки КРОК, Україна крокує вже 17 років, і разом з Україною крокує Національний медичний університет. Чому ж кроку тоді не відбулося зараз? Це суто господарське питання, яке, на жаль, було політизовано. Я маю підстави вважати, що зрив був зроблений навмисно не нашою стороною, і я доведу цю позицію. Отже, 17 років до цього медичний університет проводив, центр тестування проводив кроки в медичному університеті, так? А конфлікт трапився тільки зараз. Так, і тільки в вашому університеті. І тільки в нашому університеті. Чому це так сталося? Тому що це був наш перший досвід працювати за фінансовими, за грошовими угодами з центром тестування. Тому що раніше... Ви не знали, як це відбувається? Ви не знали, як це робити? Так, давайте я розкажу це нашим глядачам. 17 років поспіль взаємовідносини між університетом і центром тестування відбувалися на основі таких собі угод про співпрацю, які підписували попередні ректори з пані директоркою. І там зі сторони університету було надання приміщення центру тестування, а також була зроблена окрема кафедра для директорки, де вона була завідувачем. А зі сторони центру тестування безкоштовне надання 17 років поспіль пропись цих послуг. Це ексклюзивна ситуація. Певною мірою такий обмін. Але ж ви знали, що договір закінчується. Безумовно. Ви знали. Безумовно. Тобто ви мали час підготуватися до того, що далі модель співпраці буде мінятися. Абсолютно чітко. Ми подали наш кашторис на затвердження в Міністерство охорони здоров'я, де передбачили гроші на бюджетних студентів і на контрактних студентів. Паралельно, до речі, скажу, що кашторис підписується протягом січня. І фінальний кашторис університет отримав в самому кінці січня. Тобто до кінця січня взагалі нічого, ніхто про що не мог домовлятися взагалі. І нам штучно залишалося 20 днів. Ок. Зразу ж, як нам сказали, що наш кошторис є затвердженим, ми його ще не побачили, тендерний комітет, який приймає рішення незалежно від ректора, проректорів, це спеціально уповноважена структура, він прийняв рішення проводити цю закупівлю на 1,5 мільйона гривень саме за тендерною процедурою. Але це порушення закону. Абсолютно. Не
порушення закону? Ну як? Законом передбачено, що до певної якоїсь суми в певних умовах проводиться виключно переговорна процедура, а не тендер. Будь ласка, переговорна процедура проводить. Ні, ви даруйте, але ви плутаєте дві поняття. Є закупівля на суми більше, ніж 200 тисяч гривень. Так. Це є два варіанти. Або це відкритий тендер на ProZorro, або це переговорна процедура без відкритого тендеру з монополістом. І як написано в законі про публічні закупівлі, яку цю позицію викривлює наші опоненти, на жаль, що вибір шляху закупівлі здійснює той, хто закупає. А на нас лежить відповідальність про використання коштів бюджету. Наш тендерний комітет. Ви вважаєте, що тендер можна було проводити? Чому ніде більше, я так розумію, що ніде більше, так тендер не проводився. Чому вирішили провести ви? Взагалі, ні наш університет, ні я особисто ніколи не йшли певним шляхом тільки тому, що таким шляхом йдуть інші. Ми завжди приймали власні рішення, виходячи із законодавчої бази і нашого власного аналізу. Ну окей, навіщо? От чим це краще, ніж зробили 13 інших вузів? Тому що це за законом. Тому що це за законом. Це не про... У нас... Я є лікар. І, але у нас в штаті є фахівці з економіки, вони сидять в тендерному комітеті, і є юристи. І проводити процедуру з одним учасником, я поясню зараз, можна при наявності офіційно оформленого статусу монополісту. Не тому, що за 15 років за наказом МОЗ центтестування єдиний це проводив. Хіба хтось інший може в Україні проводити таке тестування? Послухайте мене, будь ласка. Ні, Катерина Миколаївна, я хочу вас слухати, але я при цьому хочу отримати відповіді на запитання. Я їх вам надаю. А як же? Гаразд. Тоді давайте от вже по ходу того, що ви казали, в мене їх виникло два. Будь ласка. Перше, ви сказали, що от ви вирішили проводити тендер, тому що це законно, так? Але ж ви щойно самі сказали, що є дві можливі процедури. Так. Тобто була можливість проводити переговорну процедуру. Опція чому ви вирішили цього наш не наш тендерний комітет вважав недостатнім справки МОЗ і справки МОН для засвідчення унікальності і монополіста центру тестування, оскільки за законом про державні закупівлі це має бути пакет документів з антимонопольного комітету. І, по-друге, що для суспільства, думаю, краще виглядає при двох варіантах відкритий тендер на ProZorro на 1,5 мільйона гривень, коли специфікація кошторис на одного студента дуже підписується лише центром тестування без затвердження МОЗу, ніж переговорна процедура. Тому був вибран сам той шлях. І, до речі, був другий учасник цього процесу. Ну, питання в тому, чи він ліцензований державою для того, щоб проводити таке тестування. Тестування не ліцензоване державою, він користується ліцензіями вишів. Це така доволі така хитра організація цього. Це тестування не має ліцензії. І іспити крок не має ліцензії. Гаразд. Якщо говорити про те, що ви знову ж таки вирішили провести тендер, перед тим ви сказали, що у вас штучним чином, штучним, не штучним, залишилося 3 тижні на те, щоб організувати, оплатити крок. Навіщо тоді проводити тендер, який автоматично займе більше часу, ніж швидко все зробити для того, щоб цей крок провести, підписати договір і все? Ми були в такому становищі, що ми йшли по законному шляху. Ми розуміємо важкість цього шляху. Можливих законних одному шляхів. З можливих. Але термін, він не може бути вищим доводом, ніж закон. А за законом пакет документів із антимонопольного комітету. Бо фінансова відповідальність за витрачання державних грошей, це відповідальність значно більше. Тим паче, що університет зробив все можливе для забезпечити. Дивіться, ці кроки – це декілька епізодів іспитів. Це наш перший крок, це були студенти-стоматологи, всі контрактники, їх було 250 осіб, і ціна питання було 103 тисячі гривень. Університет запропонував після того, що тендер не відбувся, укласти окрему маленьку угоду для того, щоб цю ситуацію спасти. Аналогія: пацієнт з ускладненим гіпертензивним кризом поступає до лікарні, спочатку купується ускладнення, а потім лікують гіпертензію. А таке поняття, як окрема маленька угода, вона в законодавстві якось передбачена? Наша фінансова частина пішла на цей крок.
Але це був не наша стаття. Це законний крок, оця пропозиція? Дивіться, дивіться. Це була опція. Для того, якщо казати про складання студентів-стоматологів, щоб вони не були розмінними. Але, окей, нам відмовили в підписанні цієї угоди. Можливо, через те, що вона законом не передбачена? Дивіться, наші, окей. Я ж не заперечую. І тоді... Просто ви щойно наполягали на тому, що ви хочете дотримуватися закону, а тепер ви кажете, ми пропонували щось таке, чого в законі нема. Ок. Знаєте, за спрос денег не беруть. Але потім, коли ми отримали відмову, у нас залишалося менше ніж 24 години, три благодійника, я і два проректора, внесли цільові благодійні внески до каси університету. Університет ці гроші від НМУ через казначейство платіжним дорученням надіслав до центру тестування перед 18 годиною напередодні. Ми вивісили платіжки в мережі, ми надіслали електронні листи всім учасникам. Університет... Без договору. Без договору. Без переговорної процедури, без тендеру, тобто без жодних законних підстав. Дивіться. Проводити цю оплату, ви її провели. Я так, ми її провели для того. Без законних підстав. А дивіться, а що благодійників, які купують дітям ліки у лікарні, чи купляють тепловізори і гармати на фронт, що на фронті не беруть ці гармати без договору? Катерина, у нас була така ж ситуація. Ми говоримо, я зараз намагаюся з вами говорити з точки зору правової. Будь ласка. Ви почали з того, що от є законні процедури. Я тому про законні процедури вас і питаю, не я почав цю розмову. Будь ласка. Тому я вам кажу, добре, ви зробили цю проплату, окей, в законі це не передбачено, договір не був укладений. Як це можна робити? А що заважає благодійнику давати благодійну допомогу? Це не за кошти країни. А тоді давайте я вас запитаю, а який у мене був мотив, ризикуючи своїм кріслом, взагалі відмовляти в цьому? От який у мене був мотив? От давайте ви здоровий глузд. Ви знаєте, я можу озвучити, наприклад, ту позицію, яка озвучується з боку і Міністерства охорони здоров'я, можливо, не так прямо, і в громадськості. І ця позиція звучить так, що ви не хотіли проводити цей крок через те, що цей крок показав би, що студенти, які отримують у вас високі бали, крок не здадуть. Це абсолютно не відповідає дійсності. Наші студенти йдуть на кроки разом зі всією Україною, і в моєму звіті за виконання умови контракту і результатом роботи університету за 17 рік, який є розміщений на нашому сайті, є динаміка результатів складання в порівнянні з національним показником нашого університету, і є суттєва позитивна динаміка в порівнянні з попереднім роком. Ми не боїмося абсолютно. Ви вважаєте, що цифри не підтверджують? Абсолютно. Взагалі, це я перше чую. Різні ідеї чулися, а ми абсолютно не боїмося. Не боїмося цього. Ця ідея звучала, зокрема, вона звучала вчора. Добре, Катерина Миколаївна, щодо сьогоднішніх подій, ще вас запитаю. Ви сьогодні, буквально 5 годин тому, на Фейсбуку повідомили, що перемога, пенсії, зарплати, стипендії, перепрошую, зарплати будуть. І це ви подали як велике звершення, хоча, наскільки я розумію, ще вчора Міністерство охорони здоров'я відправило лист в університет, в якому сказало, що немає підстав, щоб не виплачувалися стипендії. Проректори і головний бухгалтер мають право підпису для цього. Це не відповідає дійсності, оскільки якщо відкрити єдиний реєстр підписантів з фізичних осіб і установ, і ми повторно його відкривали сьогодні, і цей скан у мене лежить на роботі, то станом і на сьогодні, і на вчора єдиним підписантом є виконуючий обов'язки Захараш. А виведені наші проректори, але залишилася електронний підпис проректору Держказначействі, і ми раді тому, що Держказначейство все ж таки не забанило той електронний підпис. Лист від МОЗу ви отримували вчора чи ні? Отримували. Тобто вам пояснювали, що проплата може... Дивіться, риза ми отримали, мабуть, сьогодні. І даруйте, лист від МОЗ не є святим писанням. Гаразд. Останнє, що хочу вас запитати, в нас мало часу, тому зараз склалася ситуація, коли не відбувається навчальний процес, коли відбувається протистояння між, скажімо так, керівництвом університету і Міністерством охорони здоров'я, і в першу чергу страждають від цього студенти, в яких не триває освітній процес. Ви бачите, яким чином цю ситуацію можна вирішити? Яким чином можна припинити страйк? Тобто цей конфлікт якось вирішити просто?
На сьогоднішньому засіданні Комітету охорони здоров'я, чи маєте ви інформацію з рішення Комітету охорони здоров'я? Я думаю, що оскільки це не основне, а також призначити дату крок, оскільки гроші центр отримав, депутати повністю підтримали нашу позицію, що це рішення буде надано на уряд завтра. Тобто ми сподіваємося, що завтра наступить розв'язка. Тобто ми чекаємо рішення завтра. Катерина Миколаївна, дуже дякую за розмову. Дякую вам. Дякую за ефір. У нас була Катерина Миколаївна Амосова, відсторонена ректор Національного медичного університету імені Богомольця, яка спрогнозувала, що, можливо, вже завтра конфлікт в університеті закінчиться і можна буде відновити навчальний процес.